Вітаю, час новин у студії Марія Котенко. У ці хвилини представники 166-ї окружної виборчої комісії, до якої входить дільниця Бучацького, Гусятинського, Монастириського та Требовлянського району, привезли протоколи із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії, повідомив голова комісії Степан Андрюк. Учора члени виборчої комісії уточнювали дані, внесені до протоколів. Представники ще чотирьох окружних комісій Тернопільщини вчора передали протоколи до Центральної виборчої комісії. На 12-ту годину Центральна виборча комісія опрацювала 131 протокол із 199, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Зазначу, сьогодні на 8-му годину Центральна виборча комісія опрацювала 100% електронних протоколів виборців, які проголосували 31 березня у першому турі виборів президента України. По Україні Володимир Зеленський набрав 30,24% голосів, Петро Порошенко – 15,95%. В голосуванні взяли участь 18,893,887 виборців. На Тернопільщині у 5 округах за Петра Порошенка проголосували понад 130 тисяч осіб, за Володимира Зеленського – майже 79 тисяч. Всього в регіоні проголосували 536 тисяч 680 осіб. Лідерів на Тернопільщині підтримали так. Петро Порошенко набрав від 20 до 25% голосів. Володимир Зеленський – від 12 до 17%, повідомили голови територіальних виборчих округів. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня, а його результати мають оприлюднити до 1 травня 2019 року. Новий президент України вступить на посаду до 3 червня. Водія, який збив дівчину в Заліщиках, затримали. Це 20-річний заліщанин, який після дорожньо-транспортної аварії не зупинився. Слідчо-оперативна група, яка виїжджала на місце аварії, особу водія встановила. Менш як за годину його затримали. Чоловік у скоєному зізнався, розповів, що не зупинився, бо злякався. У нього взяли кров для перевірки на вміст алкоголю та наркотичних речовин. Тепер заліщанин буде відповідати перед законом відповідно до статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинила смерть. Триває слідство, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. 17 водіям за 30 хвилин у Тернополі сьогодні винесли адміністративні постанови за порушення правил паркування. Рейд на бульварі Шевченка та на вулиці Острозького провели інспектори з паркування. Вперше штрафувати в Тернополі за неправильне паркування розпочали 2 місяці тому, 4 лютого. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Це вулиця Князя Острозького, 2. На водійку Наталію Волянську інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водійка прокоментувала ситуацію так. Проблема парковок існує, їх нема. Це є проблема. Ви подивіться, закордонні всі варіанти, всі ці речі, в першу чергу, місто росте, машин надзвичайно багато, а ми застигли десь на 65-68 році. Інспектор з паркування Богдан Мигдаль на бульварі Тараса Шевченка, 27, виписує постанову за порушення правил паркування. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови залишають на автомобілі. Згідно чинного законодавства, ми маємо право виписувати повідомлення постанови без присутності водія. Тобто ми робимо фотофіксацію, дві або більше фотографії, сам знак чи місцевість правопорушення, тобто чи це може бути перехрестя чи інші чинники правопорушення. Виписуємо повідомлення, де вказуємо дату, час, місце правопорушення і вказуємо водій, вказуємо автомобіль правопорушника. Завідувач сектору з контролю за паркуванням автотранспорту Тернопільської міської ради Володимир Петрик проводить фотофіксацію автомобіля. Розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Якщо він оплатить перших 10 днів банківських, то має право платити 50%. Бо потім, якщо це піде на виконавчу службу, ця сума подвоюється. Там, якщо, скажімо, 255 гривень штрафу, то штраф тоді подвоюється 510 гривень. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс «Контроль за паркуванням транспортних засобів». На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. Перейшовши за цією вкладкою, людина, ввівши номер постанови, номер свого транспортного засобу, може отримати всю детальну інформацію, що стосується правопорушення в сфері паркування саме даного транспортного засобу.
Що може людина там побачити? Вона може побачити дату та час фіксації, фотофіксацію даного правопорушення, геолокацію даного правопорушення, а також по якій статті було винесено та чи інша постанова. Також на цьому порталі можна отримати, зразу є реквізити для оплати. Людина може оплатити впродовж 10 днів 50% від вартості цієї постанови, і така постанова буде вважатися виконаною. Заступник голови правління автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадської організації допомагають поліції виявляти порушників правил паркування. Постанова є правильною, я думаю, справедливою. До винесення цієї постанови більшість водіїв могли керуватися власною совістю, паркуватися їм з порушенням правил дорожнього руху чи з їх дотриманням. Крім цього, поліцейські не мали змоги виносити постанови про адмінправопорушення без присутності її власника. І цим часто користувалися самі водії. З прийняттям даних змін, я вважаю, що водії будуть більш уважніші до вибору місця для паркування. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. 600 постанов винесли інспектори водіям за неправильне паркування за 2 місяці у Тернополі, повідомив муніципальний інспектор Тернопільської міськради Володимир Петрик. 27 вересня 2018 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. Відповідно до нововведень у Тернополі створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Інспектори з паркування приймають рішення про призначення штрафу за порушення правил зупинки, стоянки та паркування транспортних засобів, про здійснення евакуації автомобілів. Близько 700 заяв про щомісячну грошову допомогу надійшло за 3 дні від багатодітних сімей Тернопільщини до обласного управління соцзахисту. Про це сьогодні повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Це 1700 гривень, які уряд виплачуватиме за 3-ю, а також кожну наступну дитину віком до 6 років. За його словами, найбільше звернень у Тернополі – 180 заяв. Потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем реєстрації, подати документи, а це заява, копія посвідчення багатодітної сім'ї і копії свідоцтв про народження дітей. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину. Наразі подати заяву можна лише особисто, прийшовши до місцевого департаменту. Кошти перераховуватимуть на банківську карту або через Укрпошту. Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей, з них 4 тисячі мають дітей до 6 років. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року. Набрала чинності постанова 1 квітня цього року. 150 дерев висадили сьогодні у Тернополі. Це залізне дерево, чорна береза, клен японський, туї, ялинки сріблясті, катальпи садили на 7 локаціях. У парку Національного відродження, на вулицях Лесі Українки, Чернівецькій та Миру, бульварі Данила Галицького, у сквері Йосипа Перля та Збаразькому шосе. До акції «Тернопіль – найзеленіше місто» долучилися працівники Тернопільської міськради, депутати, будівельні організації, садочки та школи, військовослужбовці – та представники громадських організацій. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського, всього у посадці дерев взяло участь близько 100 осіб. Соколовського, це без проблем. Ви знаєте, то, що ми привезли, я можу сказати, вже дало.
Ми висаджуємо паркоутворюючі дерева, які ці дерева їм вже по 6, а деякі по 7 років вже закуплені. Так, тобто через якихось років 10 це буде вже потужне громадне дерево, яке буде давати прикрасу місту дуже-дуже сильно. Це дорогі дерева, тому ми закуповуємо там, де найдешевше, виходить десь до 1500 одне дерево. 1600-1200 по-різному. Це і Львів, це і Ужгород, це і під Донецьком брали дерева. Там, де по інтернету наші ландшафтники знаходили, бо якщо взяти напряму, це втричі, а то і вп'ятеро дорожче. У мене все. Більше новин дивіться уже о 17-й годині. Та слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці у Facebook UA Тернопіль. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.